Нещодавно я відвідав виставку, присвячену творчості Леонардо да Вінчі, що проходила в Луврі. І сьогодні я хочу вам розповісти про цю неймовірну людину. Леонардо да Вінчі – відомий італійський митець епохи Відродження. Він народився 15 квітня 1452 року. Зараз, більш ніж 550 років потому, ми продовжимо відкривати секрети його творчості та наукових досліджень. Леонардо народився в містечку Вінчі, Італії. Ось чому його називають Да Вінчі, тобто родом з Вінчі. Протягом життя Леонардо жив у Флоренції, Мілані та Римі, а останні роки провів у Франції, в місті Амбуаз. З 12 років Леонардо почав працювати та навчатися в майстерні Андреа дель Вероччо, тогочасного відомого скульптора. Він вивчав використання світла і тіні для створення об'ємної форми. Після 26 років Леонардо покинув майстерню вчителя. Він почав відкривати для себе нові шляхи. На своїх картинах Леонардо хотів показати подію, рух та механіку. Він хотів дати глядачу можливість побачити, що було до того моменту зображено на картині, та передбачити, що буде далі. За багато сотень років до появи відеокамер, смартфонів та айфонів це було складним завданням. В Мілані Леонардо працював при дворі герцога Людовіко Сфорца. Можна сказати, що він був дизайнером, піарщиком, придворним портретистом, тогочасним фотографом, а також скульптором та декоратором. Ці два портрети – пані з горностаєм та прекрасна Фелоньєра – були початком нового стилю. Таємна вечеря – це найвідоміший стінопис Леонардо, створений у монастирі домініканців Санта Марія делле Грація в Мілані. Наразі сам стінопис майже повністю знищено. На виставці ми бачили копію, що була написана одним з учнів Леонардо. Малюнок голови жінки з нерозчищеним волоссям вражає замисленим поглядом, що направлений невідомо куди, бездоганним обличчям та незавершеністю усіх деталей. Цю картину за межами виставки можна побачити в Національній галереї міста Парма. Леонардо завжди прагнув зрозуміти суть феноменів, які він спостерігав та малював. Політ птаха, відблиск світла, пози людини тощо. Він вважав, як Піфагор та Платон, до нього, що все можна пояснити за допомогою математики. На виставці було багато нотатків та малюнків Леонардо з багатьох галузей науки. Мона Ліза – це, мабуть, найвідоміша картина Леонардо. На картину, що висить в Луврі, хочуть подивитися багато людей, тому вона знаходиться в окремому залі і не була перенесена до виставки. Виставка тривала з жовтня до лютого. Дуже багато людей зі всього світу хотіли потрапити на цю виставку, тож квитки необхідно було купувати заздалегідь. Я дуже радий, що мені вдалося потрапити на цю виставку. Сподіваюся, моя розповідь вам сподобалася і вас також зацікавила творчість Леонардо да Вінчі. До побачення, друзі, до нових зустрічей!